Hello, friendly, з вами Деніс Френлі. Що ж, так як я казав, сьогодні я знімаю, купив ще для вас молочний коктейль, смак вершково-ванільний. Будемо зараз реагувати з мультфільма, оцей, «Щенячий патруль», знаєте. Ну, малі діти вони точно знають цей мультик. Ну, давайте попробуємо на смак цей коктейль. Тому поїхали, народ, до заставки. Деніс Френі реагує. Деніс Френі реагує. Сьогодні буде реагувати на... Де це? Я отут. На коктейль молочний, стерилізований, жиру з вершково-ванільним смаком. Значить, молочний коктейль, смак вершково-ванільний. Нільний. Віддано. Є вже з чого почитати, бо я вже знімаю вечором. Давайте почитаємо вечором, так. Давайте почитаємо ваші коментарі. Зараз зайду на YouTube, свій канал, читаємо. Так. Так, а ну давайте, може, незабаром. Ну, добре, що не за цим. Не за рестораном, а за баром. Та незабаром. Добре. Читаємо. Ага, це вже набрало 950. 17 тисяч, нічого собі. Це що, два відео вистрілили, що? А, ясно, це той мій прикол. Вже два відео вистріли, нічого собі. Це з тим, що я грався. Ну, коротше, добре, самі подивитись. Чекай, це 22-е, та? А то ми шукаємо вчорашній контент. Так, під цим смайликом, цим бобом, равликом є смайликом. 14 коментарів, let's go читати. Один я вже закріпив, бо написала Юля Пароктіні. Треба було його назвати ці цукерки Равлик Геррі, а то щось навпаки виходить. Ну, виходить, що я там написав, що губка Геррі, а Боб Равлик. Ну, дійсно, я ж дотепер дійшло, а Юля замітила це, бачите? Я тоді виходить губка Геррі, так, бачите? Містер Бістер, класні цукерки, мені здається, вони корисніші, ніж Хуба Буба. Звичайно, вони ж ці на натуральній, там писало, натуральних речовинах. Ну, більш корисніші, так. Чекаю злюку з новим волоссям. Добре, якщо вийде, то буде. Вона, коротше, сьогодні була в перукарні, знаєте, волосся трохи по-інакшому. Але сказав, та перукарка, що довго волосся не тримається, що вона потім таке, знову розсипеться. Ну, не знаю, а може фотку вона сьогодні може і виставить, якщо буде час, може виставить, так. Тому подивитись, сподобається, не сподобається. Напишіть в коментарях, чи сподобається, чи не сподобається. Але сказали йому їй, що пару днів постоїть, потім не постоїть. Ну, не знаю, чи на вихідні, вона хоче у вихідні зніматися. Чи буде на вихідні, друзі. Що це, телефон в мене мокрий? Нічого собі, телефон мокрий. Я не знаю, чи на вихідні то волосся в неї буде. Ну, подивимося. Мемасік Лайф. А, ми це вже читали. У тебе дуже класний канал, не розумію, чому немає активу. Під новими роликами реально круто. Дякую. Завдяки таким коментарям і хочеться далі знімати. Я це вже казав. Юля Петрохану, це новинка, треба собі купити. Треба. Tomorrow. Ці цукерки реально на Хубі-Бубі похожі. Ну, бо там таке, як в Хубі-Бубі, закручене, як у Равлика. Та. Містер Пістер, мені вже цікаво, що за шум вночі. Ну, не хочу я про це говорити, тому нехай буде секретом. Та. Настюшка аніме арт. Реально похоже на Хуба-Буба. Звичайно, Танюша Грей. Мені вже цікаво, як Стюка-Заварюка буде виглядати з новим волоссям. Сьогодні фотку у нас фотографувалася у спільноті цей. Ну, викладу і побачиш, так. Юля Парохтіні, треба було б назвати ці цукерки Равлик Геррі. Звичайно, DJ Пєсто, реально схоже на Хуба-Буба. Так, звичайно, знову лайків немає, добре, що закрив. Добре, і давайте бігом пройдемося по цій реакції. І все. Але я вже не можу тримати руки. Телефон не можу тримати. Щось не грузить, чекайте. А може... Тут 9 коментарів, все, поїхали читати. Так. Танюша Грей, я пам'ятаю цю жувачку. Молодець, Мемасік Лайв, класна реакція, лайк. І тобі також лайк. Юля Петрухан, я таку колись в дитинстві з подружками їла. Ну та, це таке, старенька, може, цукерка. Розі щось. Настюша, аніме арт, я похожу і їла. Молодець, DJ Пєсто, класна жувачка, але після неї болять зуби. От у мене боліло трохи. Tomorrow, а що вже, ти Деніс Дружній, не Деніс Френдлі? Деніс Дружній? Деніс Френлі – це з англійського на українське Деніс Дружній. Я просто переклав себе з англійського, та, тому такі справи. Юля Парохтіні, я не люблю ці жувачки, бо вони прилипають до зубів. Ну, хто любить, хто не любить. Я люблю, але теж прилипають, але їм.
Все, що я вам казав сьогодні у день, що я знімаю день, бо, ну, типа, сіні мені з йогуртом, бо я такий, знаєте, енергійний, то зараз вже сонливий, та. Ну, бачите, у день ти маєш енергію, на вечір ти вже... Ти вже не маєш, там. Добре, давайте пробиваємо. 9 жовтня до 8 березня 23-го, ну. Ага, це таке, та? Добре, я тоді розріжу ножницями, бо мені треба налити у стаканчик. Розріжемо. Ага, я зрозумів. Це типа така фольга, та? Ой, витекло. Добре, друзі, поїхали. Ай, руко жопний. Бо нам треба ще продукт вам показати. Що це я вип'ю з трубочки, що? Кому від цього краще не буде. Так, поки що все, видали. Так, це молочно, коктейль вершково-ванільний. Поїхали від неї додасти. Класний. Треба було раніше з холодильника вилити холодний. О, давайте підогріємо. Але треба вже все видавити тут. Добре, я поставлю в холодильник. Цей, йолки-палки, у мікрохвильовку. Чуть не розлив. Не зашкодив. Коротше, 9 балів, класно. Можна з 10 поставлю, як нагріється. Вершки. Бо я думаю, треба взяти такий смак, який ми з вами ще не пробували. Вершковий ванільний, ще не пробували, тому взяв. Такі справи. Де то там була трубочка? Ось. Це щенячий патруль. По-сільськи це буде псячий патруль. Псячий. Смішно, так. Це буде по-сільськи, так. Тому такі справи. Добре, нехай гріється. Так, тут вже більш нема. Так. А ну давайте перевіримо. Так, вже тепліше. Давайте я вам ще раз покажу, що це похоже на молоко. Таке як молоко на вигляд, але смачніше молока. Ось таке як молоко, але набагато смачніший цей коктейль. Вершково-ванільний. Давайте, друзі. Нормально. Хай буде 9 балів, на 10 нема, але 9 є. Смачний лайк. Це коштує 15-17 гривень. Можна ще купити. Можна ще десь купити з іншим смаком. Мама купила, пам'ятаєте, недавно реагували, десь місяць назад, рахат лукум. Це буде на YouTube-шорт, бо ми це вже з вами реагували, тому такі справи. Чуть не вдавився, але все добре. Коротше, друзі, на цьому все. 9 балів, класно. Якщо ви хочете, щоб ми ще раз з вами прореагували на інший смак молочний коктейль, але інший смак теж щенячий патруль, бо там є. Напишіть коментарі. Буде коментарі, куплю наступний. А з вами був Денис Френі. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки. А, не буде лайків. Пишіть коментарі і підписуйтесь. З вами був Денис Френі. Дякую за перегляд. Всім привіт. Пока. Ой. Відрижка мені збила. Я хочу сказати пока, вона каже привіт. Ну така вона відрижка. Ось така. Бачите. Патруль, все. Все, дякую за перегляд, бувайте, друзі. Попив смачно, але я б хотів ще, але нічого, достатньо. Пока.